Останній випуск вечірнього ефіру на телеканалі «Київ» на сьогодні. Дійсно, бачите, в мене навіть голос десь зривається. Ну, не було давно таких ефірів, як була друга частина. Хочу сказати, там у нас були глядачі, які радили, щоб посварилися депутат з експертом за лаштунками, вже, як то кажуть, за кулісами. Спокійно пішли. Все-таки я вирішила, що не варто це робити. Експерт спокійно пішов, трошки поспілкувалися ще з народним депутатом для того, щоб... Ми ж розуміємо, що да, кожен народний депутат буде відстоювати принципи і інтерес своєї політичної сили, яку він представляє. Іноді це може бути конструктивно, абсолютно погоджуюся із Іваном Крульком, який був в нашій студії від «Батьківщини». Іноді це може мати такий декларативний характер, носити популістський характер, демагогії певної. Ну, для цього у нас є експерти. Як це було, ви бачили, шановні глядачі, ви активно долучилися, за що просто величезна подяка, тому що додали все-таки до ефіру такого життєвого, справжнього. Я дякую і Івану Крулькові, дякую і Андрію Дудові, який дійсно отакий ефір сьогодні для нас з вами ну зробили, хоча, бачите, давно дійсно такого не було. Разом з тим, тема тарифів, я розумію, вона є болючою, вона є важкою, тому весь ефір, у нас так сталося, годину говорили про ефіри і не поговорили про інші теми, тому для чого це все озвучую. Ми не обговорили досить важливі теми, ми не обговорили роботу НАБУ і Генеральної прокуратури України сьогодні, зокрема, знову ж таки. Артем Ситник, очільник НАБУ, говорив про те, що є втручання Генеральної прокуратури України в одному з таких досить потужних інтерв'ю. Зараз поговоримо, наскільки ці, знаєте, у нас кілька вже структур з'явилося, да, які займаються певними розслідуваннями, але в нас між ними ну, постійно відбуваються якісь суперечливі дії. НАБУ, Генеральна прокуратура, хто що має виконувати, ніби всі знають, але разом з тим. Нагадую, що сьогодні Генеральний прокурор України, зокрема, таки підписав підозру Олександрові Аніщенкові. Нагадую, це колишній народний депутат України, якого на сьогоднішній день підозрюють і вже йому висунута підозру. Нагадую, що Генеральна прокуратура це зробила. Укргазвидобування, ми всі знаємо, 10 людей проходять по цій справі. Олександр Онищенко нині перебуває за кордоном. Сьогодні також було обіцяно, що найближчим часом буде оголошено Олександр Онищенко міжнародний розшук. Я зараз обов'язково нашому гостю, я дуже хочу це зробити, в нього запитати, ну, оголосять міжнародний розшук і що далі? Ну, мені цікаво, приміром, як це вплине і чи можуть бути результати для України, чи може бути, скажімо так, засудження на відстані, так зване, так, заочне засудження. Але ще дуже важлива зустріч у Мінську, також частково обговорюємо, не пропускаємо цей момент. Також говоримо про призначення. Призначення сьогодні представленого Уляну Супрун на засіданні уряду. Вона буде у нас займатися охороною здоров'я. Про це теж сьогодні говоримо. Ми розпочинаємо цей ефір. Будь ласка, готові вас вже будемо почути. 223-09-71. Олег Постернак, політичний експерт в нашій студії. Вже я його називала, анонсувала, але разом з тим хочу ще раз це зробити. 223-09-71. Це телефон прямого ефіру. Ми розпочинаємо наш ефір. Олеже, вас дуже рада бачити. Дійсно, дуже рада бачити, але щоб завершити сьогоднішній день, сьогодні все-таки одна з найважливіших тем – це тема хресної ходи. Хочу, щоб ми ще раз вам показали відеоматеріал наших колег, вже такі підсумовуючі, про заходи безпеки, як сьогодні спрацювала столична влада і в медичному забезпеченні, і про безпеку. Дивимося сюжет і розпочинаємо спілкуватися з Олегом. Від ранку на Майдані Незалежності посилені заходи безпеки. Біля виходу з метро встановили огорожу та металошукачі. Також перевіряють особисті речі громадян та наявність документів. Правоохоронці контролюють все до найменших дрібниць. Перевіряємо, щоб не було вибухових ніяких пристроїв, навіть щоб вода не замість води не було якоїсь кислоти там чи ще щось. Отак от і перевіряємо, пропускаємо. Ретельної перевірки зазнають навіть священики, яким перед проходом крізь металеві рамки доводиться залишати всі свої атрибути. Це їхня робота і повинно це бути. Повинно бути. Якщо не буде міліції, хто ж буде за порядком дивитися? Я думаю, що це нормально. Поки що побачимо, як далі, що ну, зі сторони внутрішніх справ, я думаю, все нормально. Відверто сказати, це безпреділ. Скільки було раніше хресних ходів, ніхто не возмущався. Треба безпеки заходу, але ну, не в даній ситуації, не до православних християн. Стояти в черзі на контроль доводилося тим, хто працює на Майдані Незалежності або на Європейській площі. Я дуже рада, що вони перевіряють. Тому що це устроєння московський патріархат, зачем це, скажіть? Я не знаю, я в шокі. Дуже прекрасно це, що така заходи безпеки є. Люди йдуть поважно, все добре.
Такі контрольно-пропускні пункти правоохоронці встановили в кількох місцях центральної частини міста. По всьому периметру Європейської площі чергували поліцейські та нацгвардійці. Загалом для безпеки задіяли близько 6 тисяч силовиків. Службу несемо в посиленому режимі. Було закрито вільне пересування, вільний доступ, скажімо так, до Європейської площі Володимирської гірки. Йде ретельна перевірка людей, які сюди заходять, документів, речей, поверхневий огляд проводиться, встановлено 20 металевих рамок. А на Володимирській гірці, в парках та в місцях скупчення вірян територію обстежували патрульні велобатальйони. Розділені на групи у нас, декілька патрулів, розділені по 5 чоловік, і ми в різних зонах патрулюємо, дивимося. Охорона громадського порядку. Пліч-опліч з велопатрулями службу несли і групи кінологів. Зокрема, Роман зі своєю підопічною Лялею. Ми непосредственно займаємося поиском взривчих веществ і оружия. Тобто собаки у нас обучені на пластит, тротил, порох непосредственно, ну і само оружие. Якщо ж комусь ставало зле, медичну допомогу будь-якої миті готові були надати мобільні групи Червоного Хреста. Перекис водню, якщо потрібно обробити якісь рани, заморозки, якщо є якісь ушиби, також марливі пов'язки, бинти і ам'ятки, щоб приводити когось відчуття. Рукавички і жгути, якщо будуть якісь кровотечі. Для більш ретельного обстеження та серйознішої допомоги на Володимирській гірці та біля Києво-Печерської лаври були розгорнуті медичні штаби. Наявне обладнання дозволяє навіть оперувати на місці. Є апаратура анестезіологічна, тут є дефібрилятор, апарати штучного дихання, монітори, які можуть моніторуватися стан осіб. І плюс до того всього всі необхідні укладки, які надають допомогу. Вплоть до того, що тут є малі хірургічні укладки, перев'язаний матеріал, таке інше. Розгорнута операційна, в нас працюють анестезіологи, хірурги, за потребою є лікарі з медицини невідкладних станів, є фельдшері, є медичний персонал, як середній, так і лікарський склад. Також в усіх тимчасових пунктах працюють бригади лікарські, плюс в нас зв'язок з диспетчерською службою. Також біля учасників хресної ходи постійно чергували кілька карет швидкої допомоги. А в лікарнях для можливих потерпілих передбачили додаткові місця. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ. Дякую нашому Вадимові Ярошенко, тому що він дійсно, курував питання хресної ходи. Я маю на увазі саме у висвітленні цієї теми на телеканалі Київ. Вчора ми бачили в Борисполі теж цікавий матеріал надав Вадим, ми його бачили, вам презентували. І сьогодні, дякую, з різних боків підійшов. Не тільки, як нас охороняли сьогодні правоохоронці, а як прості громадяни, кияни долучилися зі своїми собаками і так само про медицину. Цікаво, молодець, Вадима. Я, щоб підсумовуючи, можливо, ви хотіли пару слів сказати Олеже про хресну ходу. Якщо ні, ми підемо далі. Це так для підсумку, шановні цього дня. Я вчора покладала сподівання, і слава Богу, сьогоднішній день минув без сутичок. І це найважливіше. Прошу всіх, закликаю до толерантності і в наших ефірах також. 223-09-71. Ви мене почули про всі питання, які обговорюємо. Готові вас слухати. Прошу, Олеже. Ну, ви знаєте, ще один тест, який здала Україна на демократичне отношення к різним полюсом, разным мнением. Ну, мы должны понимать, что в самой, наверное, этом крестном ходе, или как многие даже называют это крестовым походом, в шутку, нет ничего сверхполитического, нежели мы сами можем вложить в этот контекст. То есть, с одной стороны, группы верующих приурочены к Дню Святого Владимира Крестителя, да? С другой стороны, огромная информационная подготовка, скажем так, патриотические силы крайне напряжены, работа полиции вынуждена была переведена быть на особый режим. Ну, собственно, все эти процессы, они в итоге заканчиваются чем? Простым социальным пшиком. В итоге что? Ну, прошли верующие по Киеву. Что дальше? У нас в Украине изменилось, появилась поместная церковь, или у нас в Украине начались религиозные столкновения. Нет, этого нет. То есть мы должны отличать информационную составляющую, волну, да, которая шум производит, фоновый шум, который влияет на сознание масс. И с другой стороны, реальный эффект от этого действия.
Пришли верующие, помолились, пошли в лавру. Все, точка. На этом процесс как бы закончился. Да, породило интересные дискуссии. А необходимость единой украинской церкви, ну мы об этом говорим уже 10 лет. Честно? Но ведь больше. И никаких шагов к этому, увы, мы не можем прийти. Почему? Потому что даже Всеправославный собор, который был недавно на Крите, да, он же не принял никаких решений о возможности автокефалии или о признании самостоятельности украинской церкви. То есть это процесс очень тяжелый. Да, безусловно, Украине нужна единая церковь. И мы к этому придем. Но не путем искусственного вмешательства в эту ситуацию. И лучше процессы конфессии вынести за скобки политики. Ось. Ми про це сьогодні дуже багато говорили в першій частині, зараз, щоб тому ж довершити, щоб винести за рамки, да, за межі все-таки політики. Це дуже важливо. Оце, напевно, найбільша проблема. Через це ми не можемо зараз, ми тільки говоримо про помісну церкву, а не говоримо про те, що які і шляхи її створення. Тому що в нас поки що не виходить церква і релігія. По об'єктивним причинам. Є об'єктивні причини. І сьогодні їх в ефірі експерти називали. Це те, що одні політичні сили там підтримують московський патріархат, інші київський патріархат. І воно буде так продовжуватися. Ну, рано чи пізно воно зміниться. Верно. Я сподіваюся також. У нас є додзвонювач зараз, будь ласка. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Хочу побажати вам всього найкращого, хорошого вечора. Дякую. І хочу сказати, запитати вашого гостя, коли наша церква українська нарешті буде канонізована, щоб у нас була єдина українська церква, щоб ми не були такі роз'єднані, а були такі могучі і красиві, і щоб була Україна красива вся. Дякуємо. Клас... Дякуємо. Дуже хороше питання. От зараз Олег дасть відповідь, і ми на цьому тему релігії, хресного ходи завершимо, перейдемо далі. А вам дякую. Ось так, правильно. Отакі, я розумію, що зараз налаштована негативна, з ненавистю є, з агресією хтось телефонує. Ми всі дзвінки приймемо. Але просто рано чи пізно ми маємо заговорити про те, що має бути об'єднуючі фактори. І тут якраз прошу, Олег. Дякуємо вам. Далі вже інші теми будемо так, піднімати. Так, дійсно, ну, важливе питання. Але давайте раціонально мислити. В Україні є багато історичних церков. Є Українська греко-католицька церква, окремо, що взагалі, утворена в 16 столітті. Є Українська автокефальна православна церква, створена в 20-х роках 20-го століття. Є Українська церква так званого Київського патріархату, або Українська православна церква, не канонічно, офіційно поки. І є, звісно, Київська митрополія Російської православної церкви. Крім цього, є протестантські організації, крім цього, в Україні є велика чисельність мусульман тощо. І релігійний мир, і загальна толерантність, вони будуються насправді на питаннях віри. Бог єдиний. І цьому питанні дійсно важко не погодитись з шановною жінкою. На цьому питанні якраз можна сконсолідувати велику кількість мирян. Да? А взагалі, я вам скажу так, майбутнє за екуменічним рухом, да? Рухом до об'єднання всіх церков в світі, католицької і православної. Є така тенденція, до неї поки що, як кажуть українці, дуже багато кроків. І проте тенденція до єдиного стандарту віри, да, християнської, вона взагалі присутня. Так, переходимо далі. Ще кілька слів, будь ласка. Зараз переходимо до теми Генеральної прокуратури України і НАБУ. Давайте так, чи вірите ви, шановні глядачі, хочу вас чути, правда, чи вірите ви, що ці прізвища, які зараз дійсно оголошені особи у розшук, як ви думаєте, чи понесуть вони покарання? Чи кошти, яких їх звинувачують, що вони викрадені там з казни фактично держави, чи будуть вони повернуті? Тому, будь ласка, 223-0981. Як з вашої точки зору нині працюють Генеральна прокуратура України і НАБУ? Я нагадую, що сьогодні Генеральна прокуратура все-таки під Юрій Луценко підписав підозру Олександру Онищенкові. Його мають Олександра Онищенка оголосити в міжнародний розшук. Це вже колишній нині народний депутат України. Але хочу, знаєте, що вам цікаво сказати, що Олександр Онищенко взагалі, йому все одно, знаєте чому? Він так і написав, що він займається дуже важливою справою,